телеканалі НТК інформаційний підсумок вівторка, 10 серпня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. Студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. В Коломию приїхали мешканці Луганської та Донецької областей. Міський голова Коломиї Богдан Станіславський зустрівся з мешканцями мікрорайону Леонтовича. У Коломиї освятили новозбудований храм святого цілителя Пантелеймона. Про це та інше детальніше у випуску. Планували вбити місцевого підприємця. На Прикарпатті поліцейські викрили двох осіб. У їхньому автомобілі вилучили зброю з глушником, прицілом та патронами у магазині. З'ясували мету приїзду чоловіків до регіону. Уродженець Республіки Білорусі, мешканець Києва, планували вбити нашого краянина-підприємця. Саме для цього приїхали на Прикарпаття. За місцями мешкання затриманих поліцейські вилучили докази, які свідчать про ретельну підготовку до злочину. Слідчі вже повідомили про підозру обом чоловікам. Суд обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Тривають слідчі дії та оперативно-пошукові заходи, спрямовані на встановлення замовників убивства та інших осіб, які можуть бути причетні до його підготовки. Гості зі сходу України. В Коломию приїхали мешканці Луганської та Донецької областей. Тут вони мали на меті перейняти досвід партнерських відносин громади і влади, участі громадськості, організацій та дорадчих рад в процесах місцевого самоврядування. Зустріч провели в ратуші, а далі гостей запросили на екскурсію містом. Світлана Карпінська у складі делегації, яка приїхала в Коломию зі Східної України. Серед гостей – мешканці Луганської та Донецької областей з міст Покровськ, Краматорськ, Бахмут, Рубіжне та Кремінна. Розповідає, у них є практика створення громадських рад при органах самоврядування. Це сприяє кращому діалогу людей та влади. У нас теж є такі дорадчі органи, тому вирішили дізнатися, як вони працюють. Ми приїхали прийняти досвід саме партиципативної участі громадян у процесах місцевого самоврядування, участі громадськості, участі громадських рад, дорадчих рад у місцевому самоврядуванні. У нас існує практика створення громадських рад при виконавчих комітетах міських рад, при міських радах або при міському голові. І ці дорадчі консультативні органи виконують свою певну функцію, виходять з різними пропозиціями, проводять адвокаційні компанії в своїх містах, але спланували в рамках активності візиту Івано-Франківська та Коломиї сюди на Західну Україну, щоб прийняти кращі практики самоврядування, кращі практики партиципативного врятування, партиципативної участі тут на місці в наших колег, і щоб поділитися вже на місцях цим досвідом, щоб запровадити, можливо, якісь нові інструменти, які допоможуть громадськості, жителям громад, громадським організаціям вносити владі і, скажімо, отримувати кращий результат, більш результативніше комунікувати з владою для того, щоб вирішувати ті чи інші проблеми, які піднімають мешканці громад саме у нас на сході України. Такі навчально-ознайомчі візити відбуваються в рамках програми USAID, яка фінансується Агентством США з міжнародного розвитку. Завдяки цьому вдається делегаціям їздити один до одного та обмінюватися досвідом. Представники громадських організацій, представники місцевих рад, які приїхали на Івано-Франківщину з метою ознайомлення, обміну досвідом з дорадчими радами Івано-Франківщини, з їхньою побудовою, з їхньою діяльністю, а також ознайомитися з місцевими проектами в рамках міжнародної технічної допомоги. Тому це є від Івано-Франківська, і Коломию запросили в рамках такого навчального візиту для представлення обміну. На зустрічі говорили про реально гарні речі, втілені в життя на місцях, та ті, які залишилися лише на папері. Хоча міста відрізняються і економічним, чи культурним розвитком, але проблеми мають схожі. Зокрема, це погані дороги і тротуари, облаштування благоустрою, навіть певна необізнаність людей в питанні вакцинації. Тому тут важлива взаємодія людей, активних людей, з владою. Щоб чиновники не лише слухали, а й чули мешканців та реально вирішували нагальні питання громади. Міський голова Коломиї Богдан Станіславський зустрівся з мешканцями мікрорайону Леонтовича. Збори відбулися біля 6-го ліцею. Обговорили низку питань, зокрема маршрути автобусів, ремонти міжбудинкових проїздів та доріг. Більш детально у сюжеті.
Ремонти міжбудинкових проїздів та доріг, встановлення банкомату, високі тарифи та якість води. Про це та інше люди питали владу і депутатів, які прийшли на зустріч із мешканцями мікрорайону Леонтовича. Але найбільше всіх турбує транспортне сполучення, скоріше його відсутність. У нас проблема просто у сполученні з нашим мікрорайоном, так як минулого року був локдаун, і це сприяло зняттю деяких маршрутів. У нас лишився один маршрут, який сюди доїжджає з міста, і один маршрут, який їде з Гомону через вокзал. І це спричинило деякі перепони для людей похилого віку, ну і для інших так само. Бо є так само і люди, що проживають, як дітки добираються до школи, так само їм потрібне ще сполучення. Так як в нас відмінили маршрут 24, то відповідно, що люди хочуть, щоб маршрут був. Щоб був маршрут, нам треба ту дорогу ззаду гаражів зробити. І в нас завжди от в цьому проблема. Це питання у ратуші вже вирішили, маршрут курсуватиме, запевнив людей міський голова. Ну, домовились підприємцем, щоб він ще відновив рейс. Зараз він ще шукає водія. І з 16 числа цього місяця пообіцяв, що рейс буде відновлений. Друга проблема, люди кажуть, що в неділю немає рейсів. Тобто теж будемо говорити з підприємцями, щоб вони як мінімум їхали в неділю, як в суботу, до 3-ї години. Стосовно благоустрою мікрорайону та ремонту міжбудинкових проїздів, то голова повідомив, що вони тільки цього тижня завершили проплати боргів за виконані роботи минулого року. І тепер взялися за те, що є у бюджеті цьогоріч. Тобто на цей рік, це біля ліцею номер 6, є порядка 1,5 мільйона для будівництва нового спортивного майданчика з штучним покриттям. І обіцяють підрядники, що в середу вже починають роботи, тому що всі процедури тендерні визначені, перемозить визначені. Також були борги і по освіті, ми те все оплатили. Тобто зараз йде підготовка до навчального періоду, ремонтні роботи. Напрацювання, як має працювати басейн, чи це має бути від освіти, чи від молоді і спорту. Встановлення у мікрорайоні банкомату – питання, з яким люди вже давно звертаються до влади. То це питання бізнесу. Банк – це зараз бізнес. Була дуже проста пропозиція від Ощадбанку. Працівники школи і садочки, підпишіть договір про зарплату з Ощадбанком, і вони на протязі тижня встановлюють банк. Ніхто, я так розумію, що не підписали ці договори, впливу на міська влада, на, скажімо, на комерційні банки немає. Голова погоджується, що за воду люди платять дорого і мають відповідно отримувати якісні послуги. Фільтри очистки нам треба якраз зараз встановити, бо вони вже стоять 3 роки чомусь і дотепер не встановили. У нас є зараз, зберігається, якщо я казав, що борги ми оплатили по виконаних роботах, то по водоканалу зберігається борг 25 мільйонів на сьогоднішній день. І ми його мусимо погасити. Зараз із збільшенням ціни на воду і водовідведення канал має можливість до 1 мільйон гривень погашати вже боргу в місяць. Але ми розуміємо, що 25, то це треба 2,5 роки. Тобто нам треба все рівно з бюджету допомогти сплатити той платіж певний. І тоді, ну, ми так очікуємо, до 8 мільйонів коштів нам треба допомогти їм заплатити, бо, кажу, одне судове рішення маємо. Маємо розблокування на помісячно до 1 мільйона платити, водоканал з цим справиться. Зараз, якщо до 15 вересня ми не оплатимо, буде нове рішення порядка 7 з чимось мільйонів, і воно може знову заблокувати рахунки. В освіті зараз найскладніше питання – енергоефективність закладів, продовжує мер. Якщо у нас тендери виграні на постачання газу 7 гривень від 7 до 8 гривень, то очікується, що зараз осінню буде до 20 гривень. Тобто це значне збільшення ціни газу, електроенергії, тому нам треба буде економити. Нам треба, щоб зробити заходи енергоефективності, порядка 250 мільйонів, щоб ми поміняли старі котли, які беруть багато газу, і треба для них операторів. Тобто ставимо нові котли з автоматикою, відповідно економимо на ресурсі, тобто на газі і на зарплаті. Регулювання, от як стоїть в другій школі, система обліку і контролю по розходу теплової електричної енергії, це дозволяє, там, скажімо, в п'ятницю вже, якщо в вихідні немає навчання, значить зменшувати подачу тепла. На зустрічі з владою були й такі мешканці, які не лише скаржились та нарікали, але й добряче хвалили мера. Я ще хочу подякувати голові міста за те, що він дуже багато навколо мене, тепер багато, оце стільки часу він проробив. То вирішу, то не запишу, не переживай. Багато, навіть не записую. І це я всім кажу, що цей голова міста робить. Галина Досин, Ігор Ковфлюк, події НТК.
Молитовна допомога. У Коломиї освятили новозбудований храм святого цілителя Пантелеймона. Наріжний камінь заклав ще 10 років тому владика Микола Сімкайло. Церква мала слугувати місцем духовної сили для тяжкохворих, адже знаходиться поблизу колишнього Коломийського онкодиспансеру. І хоча медичний заклад уже закрили, святиню таки вирішили звести. Все навколо вкрилось весіннє позолото, і сонце виглядає смарагдово. Тоді небо, люди і вся природа сьогодні у нас посвячується храму. Вмикаю всіх дорослих і дітей, і сльози радості сіяють на обличчя, приходять для того, очікувати день. Просимо, благаємо заступництва Господа Бога і нашого цілителя великомученика Пантелеймона, аби всі дали здоров'я. Боже, благослови добрий Бог, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Будівництво церкви святого Пантелеймона розпочали ще понад 10 років тому. Наріжний камінь заклали поблизу Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви та приміщення нині вже колишнього онкодиспансеру. Ця святиня за задумом покійного владики Миколи Сімкайла мала стати прихистком для тяжкохворих, але лікарню закрили. Тому вирішили, храм діятиме при майбутній католицькій школі. У 2008 році світлої пам'яті владика Миколай Сімкайло разом з Володимиром Білослуцевим розпочали будівництво цього храму, фундаменту цього храму. І за той час пройшло вже трошки багато часу. Владики Миколая немає, але його справу треба довершити і докінчити. Цей храм повинен був бути капеланським для усіх онкохворих людей, оскільки тут є онколікарня, онкодиспансер. Але, на превеликий жаль, півтора року тому влада його закрила. І наша така є позиція, прохання, щоб далі, оскільки цей храм, щоб він далі служив десь в тому задуманому, але ми б вже тут хотіли збудувати школу, християнську школу, тобто навчати наших дітей, нашу молодь, аби вони були твердими, такими щирими українцями, любили свою державу, любили Бога, любили церкву. І ось далі цей храм би мав ту школу, яку ми тут хочемо збудувати. І я думаю, що депутати нам проголосують, допоможуть. То в такому разі, знаєте, він би був такою твердиною віри. Автор проєкту церкви святого Пантелеймона – коломийський архітектор Микола Шевчук. Будували святиню коштом парафіянт та меценатів. Чимало зусиль для зведення цього храму доклав отець Володимир Білослуцев, настоятель Катедрального собору Преображення Христового. Дякую Богу, що ми все ж таки змогли завершити будівництво цього храму. Бо у 2008 році світлої пам'яті владика Миколая Сімкайло посвячував це місце під будівництво церкви, яка розташована на території онкодиспансера, на превеликий жаль, який вже є закритий у нашому місті. І ця церква мала служити для тих всіх хворих людей, які перебували у цих стінах медичного закладу. На даний час є так, що десь хотілося, щоб ця церковця мала послужити для наших дітей, для нашої молоді, для нашої тої католицької школи, яку ми плануємо, щоб все ж таки вона була в нашому місті, бо це є дуже важливо. Щоб діти наші могли виховуватися у церкві з Богом, щоб Господь міг їх благословляти у тих добрих їхніх наміреннях, і щоб ми могли їх вести тою доброю дорогою християнською, і нехай Господь усіх благословить. Освячення храму було доволі урочистим. Архієрейську літургію очолив владика Василь Івасюк. До слова, з 9 до 16 серпня у храмі перебуватимуть мощі святого Пантелеймона. Господи, помилуй! У Коломиї обиратимуть княгиню покуття. Конкурс краси відбудеться 10 вересня. За корону змагатимуться 10 дівчат. Для глядачів готують оригінальну шоу-програму. Захід відбудеться за підтримки національного конкурсу краси «Княгиня України». Чи не щодня тренування, репетиції, фотосесії? 10 дівчат відшліфовують кожну деталь, щоб вже у вересні вразити глядачів яскравим шоу. Для кількох красунь це вже не перші конкурсні змагання. Зважаючи на досвід, відзначають високий рівень підготовки конкурсу «Княгиня покуття».
це кардинально інший. Тобто зовсім по-іншому, і підготовки в нас зовсім інші, ніж попередні. Дуже багато грандіозних вражень, просто робота колосальна і вже всі в очікуванні, як це все має виглядати, коли вже це все відбудеться. Я в першу чергу приймаю участь в конкурсі краси для себе, тому що мені це подобається. Я від цього надихаюсь, мене це робить впевненою в собі. Конкурс «Княгиня Покуття» вже в сьоме відбудеться у Коломиї. Попри нелегкий теперішній час, ми готуємо багато цікавинок для гостей, глядачів, тому впевнена, що все вийде на славу. Директорка конкурсу краси Марія Куленко каже, окрім звичних виходів, дівчата готують танцювальний номер. Він справді важкий хореографічно, але дівчатка дуже круто справляється, він буде дуже гарним. Родзинкою стане і фінальний вихід, адже претендентки на корону дефілюватимуть у сукнях, які розмальовували своїми руками. Вони дефілюватимуть спільно з запрошеним співаком, нашим артистом Іваном Наві. Окрім Івана Наві, на конкурсі краси «Княгиня Покуття» виступить фіїнка, приїде на захід і учасниця шоу «Холостяк» Юлія Бельченко, вестиме шоу блогер Олександр Залізко. Окрім корони, красуні змагатимуться за грошові призи та путівку на національний конкурс «Княгиня України». Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.